Разом з двома дітьми жителька Чугуєва, що на Харківщині, Жанна Світайло, нині мешкає в центрі «Безпечний простір». У Черкасах, говорить, вперше, знайомих чи родичів не мають. В Черкаси ми приїхали 25 червня, у нас була заброньована квартира, але вже тільки в Черкасах ми дізналися, що квартира звільниться через деякий час. Йти нам нікуди, другої квартири швидко так знайти просто нереально, тому що все тут зайнято. І ріелтор, який знайшов нам квартиру, дав номер телефону саме цього центру. Перші дні облаштуватися в незнайомому місті допомагали соціальні працівниці центру, розповідає донька Жанни Юлія. Тут є все для того, аби комфортно проживати, так сказати. Є мікрохвильова піч, холодильник. Готували багато чого різного. Тут Юля нам допомагала, тобто вона давала продукти, м'ясо, там різні крупи. 14-річний син Артем нині найбільше сумує за батьком, який залишився на Харківщині. Щодня дзвонить йому та розповідає про нове місто. Поблизу є ліс, можна в ньому погуляти, є парк «Сосновий бір». Тут є все, що треба для життя, тут дуже просто красиво. Найближчим часом сім'я переїде в орендовану квартиру, оскільки в центрі можна проживати один місяць, пояснює соціальна працівниця Віра Щербенко. По договору можна в нас проживати максимум до місяця. Це людям, які опинилися в скрутному становищі, немає коштів винайняти житло, ну, тобто вони в пошуках. Проживало у нас за ці два місяці по проєкту «Безпечний простір» 18 осіб. Це такі були, які приїжджали транзитом, тобто приїхали, ніч переночували, дві ночі і поїхали або далі десь, де знайшли житло, або ж залишилися в Черкасах. Безпечний простір організували для допомоги уразливим групам населення, які приїхали з окупованих територій чи місць, де тривають бойові дії, пояснює Віра Щербенко. Серед них жителька Маріуполя Раїса Дяченко із внуком Даниїлом. Жінка два місяці провела під обстрілами та місяць в окупації. Останнє время чула новини, що закривають все. І в нас люди як виходили, ми не знали, куди вони йдуть, в нікуди. Ніхто ж не приходив, не розказував, як вони дійшли, куди вони пішли. У Черкаси жінка з сім'єю приїхала до брата. Мені брат тільки поміг, що пустив на время пустив. Да, сам живе на дачі, а нас пустив сюди в однокомнатну квартиру. Я, чоловік, дочка і внук, ми живемо у цій однокомнатній. Ми приїжджаємо сюди, нам дають пайки, нас угощають, нам допомагають. Загалом допомогу в центрі протягом двох місяців отримали 160 осіб – 80 дітей та 80 дорослих, розповідає соціальна працівниця благодійної організації «100% життя Черкаси» Юлія Ярмоленко. Вони можуть проводити тут своє дозвілля. В нас є тематичні фільми, також у нас є спортзал, в якому можна займатися. Вони можуть пообідати тут, випити чаю, кави, проводити час зі своїми дітьми. Проект «Безпечний простір» є пілотним і розрахований на 3 місяці, говорить Юлія Ярмоленко. Каже, якщо послуги центру і надалі будуть затребуваними, тоді і проекту продовжать і надалі допомагатимуть призвичаїтися до незнайомого місця переселенцям, які мають таку ж мрію, як Артем із Чугуєва – повернутися до своїх домівок у мирні міста. Коли закінчиться війна, я зможу повернутися до нормального життя, як все було раніше, щоб я зміг виходити на вулицю, там були мої друзі, мої знайомі вже, друзі. Вікторія Будовіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.